Рассказывай. Сколько у вас тут? Не сколько, я... Откуда ты идешь? Волочанск, как долго идешь? Со вчорашнего вечера. Перебуваючи на СП, побачив невідому особу. Перші догадки були, що це місцеві виходять в пошуках їди, якоїсь продовольства. Встановивши з ним візуальний контакт, він нирнув в посадку. Попросивши наших товаришів з відділення аеророзвідки подивитися з повітря, де він знаходиться. Після цього хлопці, напарники побіжали за ним, а ми їх прикривали. Ну, в разі чого, якщо він захотів би відстрілюватися. Вибігаємо до нього, підбігаємо. І зблизька я бачив просто в нього форму. Я розумію, що це військовослужбовець Російської Федерації. Після чого я йому кричу, що руки догори. Він розвернувся, підняв руки догори. І все те, що я йому подалі казав, він все робив. Тобто він підняв руки, я йому сказав розтягнути плащ. І паралельно питаю, що під плащом. Він каже автомат. Тобто, ну, я б ніколи в житті не сказав би, що там автомат. Зв'язуй, замотай, зараз ми його будемо евакуювати. Прийняв, зброя в мене. Звісно, зарядженим з магазинами. Так не сильно, щоб не лихати, не затекли. Він сказав, що я рухаюсь, ми зайшли на вулицю. І наші, тобто українська армія, почала артобстріл. Дуже такий жорсткий, його посікло дуже так. Він був весь у крові. На вулицю вискочили? Так. Да. Ропой. Как по нам все ново. Метров 50 на не успели пробежать. Тебя ранило? Ты обращался к кому-то из них? Или ты с**бался? Да, блядь, они все по**бались, как тараканы, нахуй, пи***ц. Я лежал, я встать не мог. Я вот пролежал ночь, нахуй, кому кто подошел. У більшості випадків їхніх поранених просто кидають на призволяще. Вони або стікають кров'ю, або перебарщують з дозою обезболюючого. Або виходять на наших хлопців, і наші хлопці вже пропонують їм здатись. Якщо вони відмовляються, чинять супротив, намагаються якось зашкодити нашим хлопцям, то хлопці їх знищують. Якщо такий потеряшка, як у нас, виходить, він агресивний, був спокійний, то і ми до нього більш лояльніше віднеслися, дали йому попити води, закуритися, поки не приїхала група евака, щоб його оттуда забрати. Пацани, я доки не йшов. Що? На документ є. Написано мотострілкові війська. Ой, який тут симпатяшка на фотці. Я бачу. Орехова. Друг, помощник ранокомичка. Угу. Младший сержант. Да? Да. Пацаны, привет. Я його питав на рахунок взагалі, типа, ну, навіщо він сюди прийшов. Така коротка бесіда у мене з ним була. Він просто-напросто від безвиходності, не маючи нічого їсти, сам він з Підмосков'я, якщо не помиляюсь. За його словами, в них у магазинах навіть нема що купити. Хліб і квашена капуста. В погоні за грошима він підписав контракт, обіцяли їм заробітну плату 190 тисяч, але свої виплати він не отримав. Питали у нього, яка у нього була задача, яка у їх батальйона була задача. Він нам сказав, що задача була дійти до річки Вовчі і там закріпитися, бо далі повинні були йти штурмовики. Але це не вдалося їм.